На жаль, на сьогодні подібні спортивні свята – рідкість, тим паче у сільській глибинці, де переважній більшості керівників, які на державному рівні відповідають і отримують зарплату за розвиток фізичної культури і спорту, пропаганду здорового способу життя, організацію дозвілля – не до цього. Зрештою, як свідчить приклад петриківців, для цього потрібно всього нічого. Лише бажання і воля людей, які закохані у свою малу батьківщину, живуть її турботами. Саме одному з таких, Олександру Запорожану, і прийшла проста думка – провести у селищі спортивне свято, у якому взяли участь усі бажаючі. Совпало так, що це День молодежі, День Конституції, і ми вирішили провести таке спортивне мероприятие, зібрати побільше молодежі, як бачите. Тобто, у людей є стремлення к спорту, і у нас багато молодежі спортивної, які ходять, займаються. І як-то, не знаю, виникла ця ідея сьогодні провести в такий день іменно спортивний праздник. Сашко не став винаходити новий велосипед, а вдався до проведення змагань з недорогих і доступних для всіх на селі видів спорту. Пляжного волейболу, дартсу, армреслінгу, підтягувані на поперечині, штрафних кидків з баскетболу, перетягувані канату. Якщо спочатку масовість не надто вражала, все-таки подібні заходи – рідкість. Втім, скуштувавши смак спортивної боротьби і азарту, люд потягнувся на майданчики. Приємно, що ініціативу підтримали і керівники низки фермерських господарств і товариств, які не тільки делегували свої команди, але й палко їх підтримували і навіть самотужки брали участь. Дуже приємно, що ми зібрали таку кількість людей із різних регіонів, що проводяться різні види спортивних змагань. Наша команда «Маяк» приймає участь у волейболі. І я дуже вдячний тому, що є люди, які організували це свято, яке приносить людям тільки радість і задоволення. Ми збираємося зробити традицією такий праздник. Я думаю, спартакіада на всім показалась цікавою і кожен рік, я думаю, будемо проводити. Вдвічі приємніше те, що того дня переможці і призери свята не залишилися без нагород, якими їх урочисто вшановували на центральному майдані Петриківки. Щоправда, місцевих князів Революції Гідності, яка перемогла, там не було. Зрештою, то вже питання до тих, хто їх призначає. А народ, яким вони мають опікуватись, як видно, може обійтися і без них. Люди самі влаштували для себе свято, від якого виграли всі, отримавши у подарунок наснагу і гарний, бадьорий настрій.